Всім доброго дня, я Ромашкан Карина Олександрівна. Моє життя після вступу до цього прекрасного університету дещо змінилося. Я стала ще більше надихатися медициною, почала ставити всім своїм родичам і знайомим діагнози, завела багато класних і крутих знайомств, особливо з моїми одногрупниками. Вони найкращі. Найцікавіше стало, коли почалася практика, ти можеш робити все руками і бачити все на власні очі. Це неймовірно. Найголовніше, що хочу побажати вступникам – це оптимізму. Я знаю, що найцікавіше чекає на мене ще попереду, тому зустрінемося з вами в наступних відео.